16 знімків, 16 оригінальних образів. Своїми секретами щастя та успіху діляться найкращі співробітниці Дніпровського металургійного заводу. Фотовиставку і свято для жіночого колективу організували з нагоди 8 березня. Це ті жінки, які досягли успіху в роботі, які являються приміром на своїх трудових, для своїх трудових колективів, для своїх колег. У ролі фотомоделі спробувала себе і машиніст електрокрана Олена Наріжна. Каже, результатом більш ніж задоволена. Як сказали мені, я маленька дівчинка, яка приміряє безділушки, а в тайкому від мами. Вже ж взросла жінка, діти, внуки, тому давно вже не відчувала себе маленькою дівчинкою. Приємно, приємно, дуже красиво. Весняне натхнення працівниці Дніпровського металургійного заводу черпали у салоні краси та під час майстер-класів. Там спілкувалися зі стилістами та візажистами, дізнавалися, як правильно займатися йогою на робочому місці та навіть гадали на картах. Дуже все подобається, дякую за праздник, тому що і прическу зробили, макіяж зробили. Все для жінок, тільки щоб порадувати нас, зробити нас красивими. Вже зі сцени Дніпровського театру драми та комедії жіночий колектив приймав вітання від керівництва заводу. Нежність, улыбки – це все вам. Любые подвиги і достижения смело ми бросим к вашим ногам. Найкращих співробітниць відзначили нагородами, а святковий концерт завершили гумористичним шоу від братів Шумахерів.